Нові протести проти забудови у Києві цього разу виступи влаштували мешканці вулиці Саксаганського. Вони проти забудови раніше зруйнованої садиби Михайла Грушевського. Активісти прийшли під стіни прокуратури Шевченківського району, і там їх навіть погодились прийняти. Люди вимагають припинити роботи хоча б на час слідства, яке розпочалося торік у вересні, однак у прокуратурі розводять руками. Мовляв, нічим допомогти не можуть. У нелегкій боротьбі із забудовниками розбиралась Марія Черняхівська. Марія, вітаю. Який результат пікету? Про що домовились чи не домовились активісти з прокуратурою? Вітаю, колеги. Поки будуть не оголошені результати слідства з даної справи, прокуратура не буде втручатися у цей конфлікт. Жителі прилеглих територій, які прийшли на зустріч з прокурором, були дещо розчаровані. І, власне, вони прийшли, щоб у прокуратурі їм саме допомогли. Вони прийшли разом з активістами, які захищають столицю від незаконних забудов. Вони вимагають сприяти зупинці будівництва за адресою Саксаганського, 111, і вважають його незаконним. Люди вже не змозі самі протистояти забудовнику, який учора остаточно зруйнував садибу 19 століття, де мешкав український громадський політичний діяч, президент Української Народної Республіки Михайло Грушевський. Її поступова руйнація почалася торік у вересні. Місцеві жителі переживають і за свої будинки, які теж досить старовинні і тріщать від дії забудовника. Буде забиватись фундамент, можуть постраждати також наші будинки, прилеглі будинки. Ми хвилюємося за наш двір, те, що його можуть теж захопити, там вже огороджено все парканом. У нас в будинку вже пішли тріщини. Люди вважають, що ділянку разом із будівлею 2007 року Київрада незаконно віддала у приватні руки асоціації «Аркор». Також будинок невідомо, яким чином зник з реєстру пам'яток історії та культури. Жителі кажуть, що дозвіл на будівництво на місці старовинного будинку компанія забудовника отримала незаконно, але у прокуратурі розводять руками. У 2007 році ми маємо рішення Київради про продаж земельної ділянки. Це є кримінальне порушення. Які ще документи прокуратурі потрібно, крім оцих? Оце виписка з реєстру, яка надана відповідною саме. Ви всі бачили повідомлення представника органу управління культурної спадщини, що цей об'єкт не представляє культурну та історичну цінність. У 2008 році будинок номер 111 по вулиці Саксаганського ще знаходився в реєстрі пам'яток історії та культури. Злочин полягає в тому, що будинок продали і землю під ним продали ще тоді, коли він був в реєстрі. Заступник прокурора запевнив, що слідчим відділом Шевченківського райуправління міліції порушено кримінальну справу за фактом зловживання забудовником своїм службовим становищем. Також перевіряються дозвільні документи щодо будівництва. Якщо буде доведено, що забудовник не має потрібних документів і пошкодив тим самим пам'ятку архітектури, йому загрожують виправні роботи або обмеження волі до 3 років. Слідство триває з вересня, коли завершиться – невідомо. Люди припускають, що поки справу розглядатимуть, на місці будинку вже виростуть. Інший. Вони обурені тим, що на час слідчих дій ніхто не може зупинити будівництво. Ні до повноважень слідчих, ні до повноважень прокурора не входить зупинення будівельних робіт. Ці повноваження належать виключно до компетенції органів архітектурно-будівельного контролю і суду. Слідство йде, але з іншої сторони все одно домик рушиться. І слідство йде, і дом рушиться. Не поняла, що ми, на що ми маємо права і як встановити це беззаконие, я не знаю. На місці старовинного будинку планують звести торговельно-розважальний центр. Вчора жителі будинків прилеглих територій прийшли пікетувати будівництво, викликали міліцію. Однак, не дивлячись на присутність правоохоронних органів, будівництво продовжувалося.